Бігатимуть заради дитячого майданчика. Кременчуцькі спортсмени анонсують низку благодійних акцій, спрямованих на збір коштів для зведення комплексу щасливого дитинства поблизу тенісного клубу «Прем'єр», що на першому за насипу. Нагадаємо, необхідна сума збору – 240 тисяч гривень. Аби дати розголос черговій спортивній акції, журналістів покликали на прес-конференцію. Тож, коли відбудеться благодійний забіг і як стати його учасником – з наступного сюжету. Територія першого за насипу неупорядкована для малюків і школярів, наголошують учасники прес-конференції. Аби літо для родин з дітьми не промайнуло непомітно, кременчужани й долатимуть кілометри 4 липня. Щодо нашого заходу благодійного забігу, ми поряд на півмарафон 4 липня. Я можу деталізувати. Це буде вечірній забіг. Старт запланований на 18 годину. І основний формат заключається у тому, що люди пробігають кросову дистанцію, стартуючи тут з комфортних умов тенісного клубу «Прем'єр», одночасно на трьох дорослих дистанціях – 5, 10 і 21 кілометр. 21 – це саме напівмарафонська дистанція найбільша. Заплановано і дитячий благодійний забіг дистанцією 400 метрів. Участь у такому кросі зможуть взяти діти до 7 років. Бігунів кличуть на захід цілими родинами. Ми хочемо, щоб цей благодійний забіг – це був саме сімейний захід. Щоб люди приходили зі своїми друзями, зі своїми родичами, особливо зі своїми дітьми, показували своїм, скажімо, позитивним прикладом те, що неможливо якраз в бізі не існує, треба тренуватися, треба підтримувати такі благодійні акції, які ініціювала група «Ми поряд». Нагадаємо, ініціатор соціально-спортивної благодійної акції «Ми поряд», зірка українського боксу Сергій Радченко, вже майже місяць проводить авторські майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Спортсмен говорить, кременчужани охочі до благодійництва і водночас здорового способу життя. Участие принимают все дети, взрослые, родители, ребята приходили вообще со своими взрослыми, там, с детьми приходили. И, в принципе, записываются постоянно. Честно говоря, не всегда получается их вписать в свой график. То есть достаточно людей, которые желающие потренироваться, а тем более поддержать как бы такую вот акцию. Поэтому есть такая мысль, что я продлю немножко эту акцию, буду тренировать не до 26, по-моему, июня, я указывал, а еще недели две буду продолжать тренировать. Щодо липневого напівмарафону, то до участі у заході планують залучити ще й колективи підприємств і установ та спортсменів. Спеціально запрошена гостя забігу – кременчуцька легкоатлетка і учасниця Олімпійських ігор Ольга Ляхова. Для того, щоб стати бігуном-благодійником, достатньо пройти процедуру реєстрації. Є можливість основна через сайт це зробити. Я недаремно взяв з собою ноутбук, трошки розкажу. Є сайт kremenstyle.com, от на прапорі позаду мене ви бачите адресу. Заходите на цей сайт і у вкладці «Події активні» ви вибираєте «Ми поряд» на півмарафон. На цій сторінці ви зможете вибрати дистанцію, яка вас цікавить, або зареєструвати свою дитину на 400-метровий забіг. Окрім забігу, заради дитячого майданчика кременчужанам анонсували ще ряд спортивних заходів та цілий фестиваль спорту, який відбудеться 25 липня.